У Коломийсько-Чернівецькій єпархії Української греко-католицької церкви відбувся шостий форум молодіжних християнських організацій. Привезли на захід і хрест Світового дня молоді та ікону Матері Божої. Святині подорожуватимуть країнами Східної Європи до кінця цього року. А вже у 2016-му їх привезуть до польського Кракова, де відбудеться 31-й Світовий день молоді. Про події у Катедральному соборі розкаже Віталія Василь. До Коломиї завітали представники молодіжних християнських спільнот та організацій. Зустрілися у Катедральному соборі Преображення Господнього. В храмі відбувся шостий форум «Жива парафія. Місце зустрічі із живим Христом». Оскільки жива парафія мусить бути з молоддю, тільки молодь робить її живою, тому ідея цього форуму, вона закладена, власне, у цих великих думках. У храмі були атрибути світових днів християнської молоді, хрест та ікона, які подарував святий Іван Павло ІІ. Святиня мандрує світом ще з 1984 року. Багато часу до неї моляться люди із різних країн. Ікони і хрест благословляють нашу молодь, молодь нашої єпархії, на те, що вони були дійсно живими. На форум прибули найбільш активні представники молодіжних організацій. За словами Наталії, члена організації «Діти світла», такі заходи вкрай необхідні молодим людям, особливо у важкий та неспокійний час. І вони можуть щось дати від себе і щось отримати собі, почерпнути щось для себе нового. Щоб теж, щоб оцей такий от молодь, як вже сказала, рушійна сила, моторчик отой, він заряджає всіх людей. І от за молоддю великий потенціал. Світові дні молоді відбуваються кожні 2-3 роки. Востаннє християнська молодь зустрічалася у 2013-му у Ріо-де-Жанейро, де зібралося близько 3,5 мільйонів людей. А наступним, у 2016 році, захід прийматиме місто Краків.